Пане Андрію, із вашого допису у Фейсбуці дізналися, що виявляється, завтра Луцький міськвиконком вже втретє за останній рік намагатиметься надати квартиру, державну квартиру заступнику голови обласної ради і колишньому чи нинішньому все-таки військовому пенсіонеру Григорію Пустовіту. І цікаво дізнатися було б від вас про те, що виявляється, попри те, що попередні рази ця затія, так би мовити, не завершилася успіхом, то пан Пустовіт вирішив звертатися у суд і таки виграв суд. Чи можете розповісти деталі цієї справи? І цікаво також, що ви очікуєте завтра? Чи дійсно міськвиконком виконає це рішення суду і що в ньому було? Ну, дивіться, в будь-якому випадку за виконання рішення суду все одно повинні проголосувати члени виконкому. Здавалося, що і раніше це було технічним рішенням, але все ж позиція була така, що за це рішення не голосували. Якщо подивитися в минулому, хто не голосував, ну, наприклад, не голосували старости. Ми десь там собі трошки розуміємо, що старости – це підконтрольні міському голові якби люди, можливо, вони просто так не голосували. То навіть якщо міський голова дає голос за, а його підлеглі якби голосують проти, ну, я не виключаю, що тут може бути якась там тонка чи груба політична гра. Адже потрібно розуміти, хто такий Григорій Пустовіт. Григорій Пустовіт – це людина, яка в минулому скликанні Луцької міської ради після смерті міського голови Миколи Романюка була секретарем міської ради і фактично виконувала обов'язки міської голови. І коли в минулому скликанні міської ради якби помінялася більшість, спочатку вона була проромонюківська, потім стала проукропівська, там, чи можна сказати, та, яка підтримує нинішню партію «За майбутнє», Григорій Пустовіт фактично освячував це своїми підписами. Він був формально керівником, хоча справді всю повноту влади мав його помічник, тоді радник Ігор Поліщук. І теоретично за цю якби свою послугу він і отримав крісло заступника голови Волинської облдержадміністрації. Він балотувався від партії «Батьківщина». Партія «Батьківщина» на минулих виборах дуже тісно співпрацювала із партією «За майбутнє». І частково за списками цієї партії пройшли ті люди, ті особи, які не могли потрапити в «За майбутнє». Вони йшли якби там двома ешелонами. І ось, власне, Григорій Пустовіт – це одна з таких осіб, який партія «За майбутнє» і чинна влада в місті Луцьку на чолі з Ігорем Палицею фактично мусила би бути вдячною. Натомість ми бачимо якісь такі от дрібне западло для того, щоб, я не знаю, чи то полоскотати нерви, чи то показати, хто в домі хазяїн. Ну, не голосують чомусь члени виконкому за от таке от рішення, щоб виділити Григорію Пустовіту квартиру. Питання тут ще трошечки в іншому. Насправді голосування за квартиру Пустовіту, воно фактично є технічним, адже відповідне рішення фактично ухвалюється по лінії Міноборони. І Григорій Пустовіт, як військовий пенсіонер, має право на отримання цього житла. Він офіційно стоїть, він офіційно проживає в гуртожитку. Він офіційно стоїть на квартирній черзі,
Хоча ми, якщо пригадати там попередні якісь там повідомлення, ми пам'ятаємо, що він десь купував квартиру, але передавав цю квартиру потім своїй доньці, і начебто він знову ж таки живе в цьому гуртожитку. Наскільки там оця тема з купівлею квартири була правомірною, і чи потрібно було виключати його пустовіта з квартирної черги чи ні, ну це вже якби питання інше. Але загалом, якщо резюмувати цю історію із квартирою, можу сказати наступне. Чи має право Григорій Пустовіт як військовий пенсіонер отримати квартиру? Так, має. Але чи має право заступник голови Волинської обласної ради, який є політиком, який є чільним представником партії «Батьківщина», отримати квартиру як військовий пенсіонер в час війни, коли ми бачимо, що і багато військовослужбовців без житла, і які події робляться, ну, напевно, що цього морального права він не має. Але, відповідно, він тут повинен визначитися, хто він такий. Чи він політик і далі продовжує бути головою Волинської обласної ради, чи він військовий пенсіонер, він може отримати квартиру і спокійно піти на політичну пенсію. Пане Андрію, але як ви вважаєте, то ось те, що він не отримав цю квартиру раніше, зважаючи, зокрема, і на розголос, реакцію і соцмереж загалом громадськості Луцька, які, ну, були обурені цією ситуацією, дехто, дійсно, можна сказати, навіть були шоковані тим, що Пустовіт ще претендує на квартиру, маючи чи купивши перед тим собі квартиру, а натомість не передавши це право чи цю можливість отримати таку квартиру, наприклад, ветеранам вже цієї війни, та, які, можливо, втратили ноги з ампутаціями там, чи інші, отримали інші пошкодження на цій війні. Натомість, дійсно, військовий пенсіонер, який, я так розумію, ще з Радянського Союзу служив, зараз хоче отримати це житло. То, як ви вважаєте, чи все-таки вплинуло ось цей резонанс на те, що не голосували, чи все-таки більш ви вважаєте, що це якісь політичні інтриги з боку Луцького міського голови і загалом Луцької міської ради? Дивіться, в будь-якому процесі не потрібно виключати різних факторів. Тобто це може бути і як якась така от серединна позиція з приводу позиції міського голови, начебто чоловіче, ми з тобою вже розплатилися, хочеш, щоб тут ми просунули це питання, давай домовлятися по-новому, адже ти бачиш, громадськість збурена, ми несемо політичні втрати, відповідно, для того, щоб ми проштовхнули твоє рішення, давай нам щось натомість, взамін. Угу. Це з одного боку. І з іншого, справді, через те, що громадськість була збурена, якби, я вважаю, що двічі це питання таки не пройшло виконком. Подивимося, що буде завтра. Чомусь мені здається, що завтра таки мали би проголосувати. Хоча з досвіду схожих рішень на сесії Луцької міської ради, тобто на сесії Луцької міської ради, ми також розглядаємо земельні питання, які винесені за рішенням суду. Є питання, які мають під собою якісь там підґрунтя, вони там, наприклад, на минулій сесії навіть там одне питання за рішенням суду було ухвалене. Є питання, які не можуть бути виконані, якщо навіть вони будуть проголосовані в сесійній залі. Тому депутати теж визначаються і дуже часто або утримуються, або там не голосують за ці рішення, і відповідно вони не набирають якби законної сили, навіть рішення суду. Відповідно, виконком так само є колективний орган, і для ухвалення потрібно чекати залишилось недовго, тому давайте подивимося.
Пане Андрію, ви все-таки очікуєте, щоб завтра Луцький міськвиконком таки надасть пану Пустовіту це житло? Мені здається, що така ймовірність є. Ну, а що буде, давайте будемо дивитись. Але водночас ви згадували про те, що якщо дійсно Пустовіт отримає цю квартиру, то він мав би скласти свої повноваження, чи правильно ми зрозуміли? Ну, як мінімум, він повинен нести політичну відповідальність. Тобто, якщо він може і залишатися, наприклад, на посаді голови Волинської, заступника голови Волинської обласної ради, але у виборця повинна бути чітка позиція з приводу відношення до конкретної персони, яка йде в конкретній політичній силі. Тобто, тоді, наприклад, там політична сила його не візьме до себе в список. Або якщо візьме до себе в список, то виборець згадає, ага, під час війни була така історія, значить ми за цей список там чи за конкретну особу голосувати не будемо. Ну, це знову ж таки залежить від того, яка буде виборча система, як буде голосувати, коли. Це ще питання, якби спочатку треба війну виграти, щоб зараз говорити про якісь там конкретні там виборчі системи і так далі. І, власне, ось це і має бути його платою за цю квартиру. Тобто, якщо він зараз бере, то шлях в політику подальшому йому, я вважаю, має бути закритий. Але це, знову ж таки, залежить від виборця. І, знову ж таки, наголошу, чи має він право на цю квартиру? Так, має. Фактично, йому її виділили, фактично, він свого часу там служив в Збройних силах України, і він отримав це право на цю квартиру. Ну, але тут дві шальки. Або політична відповідальність, або якби матеріальна, ви отримуєте квартиру, але вже йдеш там на спокій, так би мовити.